Да, друзі, починаємо. Починаємо. Авлус проти Екстрім. Не знаю, по піку, да, от я хотів сказати, хто мені більше подобається. Ну, пік, якщо робити з цього щось таке. Блін, ну, в якомусь плані мені подобається Авлус більше, але за рахунок ліній, за рахунок того, що XS на пангу, Мід, XM на Манкі Кінгі проти Праймал Біста, я би, чесно кажучи, віддав би все ж якусь перевагу команді Екстрім, тому що Early Game від них буде, мені здається, більш впевнений. Це по-перше. По-друге, можна розраховувати на те, що якщо у них буде впевнений початок, вони з Луною просто не відпустять. А ми на Луні це, ну, це база. Це Basic Hero для нього. Тут, до речі, цікаво, Vision був встановлений. Ну і відправляються поки що на пошуки. Пошуки героїв та рун. Дві руни в топі, скоріше все, будуть зібрати екстріми. Дві руни в боті у нас будуть зібрати Авалос. Тобто якихось тут серйозних розмінів не було. Ось. Ну і поки стадія лейнінга, я думаю, що у нас тут щось супер цікаве і агресивне буде відбуватися в цьому моменті, тому що, ой. Що до чого? Луна Інчантрес, Луна Інчантрес на лінії Манкі Кінг Мід. Ну, я поки що більше якоїсь агресії, ну, очікую саме в Мідзі. У цьому моменті, тому що тут у нас Штормштормер зараз стоїть, і йому буде важко. Йому буде дуже важко, тому що Манкі Кінг, якщо ти підходиш, заряджає Джингу Мастері, да? Він також непогано вміє добивати кріпів і динайти у тому числі. Тому Primal Beast'у, ну, тут буде дуже важко. Йому прям треба якось знаходити можливість, моменти, пулити пачки за собою на лінії для того, щоб підтверджувати десь їх фармити, тому що інакше кріпів у цього героя не буде. Задолоном Іксібі стоїть собі у топі, да, спокійно, з Ліоном, купа айдалонів, з ними щось зробити на лінії. Не те, щоб можна, хоча Enchantress може намагатися там якогось одного долона брати, але ж ви розумієте, що насправді це просто, ну, юзлес штука. Тут, до речі, можливо, одного долона все ж віддасть. Ні, слухайте, навіть жодного долона не віддав у нас Ксібі. Просто далі їх викликає і продовжує собі стояти цю лінію. Приємно, до речі, що цей спел просто зараз коштує не те, щоб прям супер багато. У нього там, якщо не помиляюсь, вартість цього 70 мани зараз. Тому що раніше мені здавалося, що це було набагато більше. Зараз Енігму просто подивитися на нього, і він спокійно собі стоїть і ману майже не використовує. Тому що раніше, якщо не помиляюсь, блін, я, до речі, можливо, я помиляюся, але здавалося, що раніше цей спел коштував занадто багато, щось там 170, і треба було витрачати багато мани, і купляти там кларіті, все таке зараз якось легше. Так, Таск нас в цей момент в боті разом з Пангою зробив фірстблад. Непогано, добре, я б сказав. Мінус Оракл, перший фраг є. Ну і, як ви бачите, все ж агресивна гра у нас від екстримів працює. Ну, Штормштормеру, як я казав, на лінії важко. Тобто поки що все йде по моєму прогнозу. Те, що я очікував, те і відбувається. Ну, можливо, в найближчий час щось де зміниться. Але пік, ну, потенціально пік саме з початку гри, да, у Авлус виглядає слабіше. Ну, слабкіше. Тому я б на них поки не розраховував. Тут, скоріш за все, можна було розраховувати тільки на якусь помилку Сенейка. Ну, до речі, помилка від Сенейка відбувається. За ним будуть бігти. Не знаю, тут щось якось не додивилися. Щось Панга не стрибнув в цього Оракла в цьому моменті одразу. Можливо, розраховував на те, що там є у лота стік. І важко буде цього героя вбити. Ще й він не зарутить вас. Тому за ним якось його наздогнати буде важко. Ну, коротше, неприємно, але, як ми бачимо, тут наш там Штормер в Мізі вже займається пулом кріпів. Пулом кріпів він пулить пачку із під тір 2 вежі, для того, щоб довести її до лінії і якось підфармити під вежу. Ну, як я сказав, що тут інакше просто неможливо стояти. Ну і головне, знаєте, він знаходить вихід, тому що, ну, у мене особисто були деякі проблеми, знаєте, коли на лінії ти стоїш мітя,
І лінія там про якось когось Манкінга, коли я дуже багато там на Вейтспіріті грав. Да, от, тут головне, щоб у тебе було терпіння. Тому що якщо у тебе немає терпіння в моменті, да, і ти йдеш, там намагаєшся якогось кріпа забрати нагло, знаєте, жадібно, за це тебе будуть вбивати, і через це ти, скоріш за все, програєш гру потім, тому що вийти з цього моменту, не знаю, можна потім тільки з допомогою якихось супортів. Супорти тут. Ну, Ліон, звісно, може це зробити. Ліон гарний супорт для того, щоб виходити в мід, допомагати. Контролю достатньо. Але знову проти Манки Кінга граєте. Так, у нас, до речі, проблеми зараз у Enchantress. Enchantress просто забили. Ще й кріпа, до речі, Enchantress заб'ють. Ну, дякуємо. Плюс 56 голди. Сюди. Ну, ось, до речі, і перший мінус. Так, Манки Кінг, до речі, продовжує непогано. Знаєте, треба телепорти робити, тому що інакше це просто... проблема. Але Bountless Strike зарядити, вбити, вижити. Да, ну, як ви бачите, тут все дуже добре виходить у XM. XM живий! Ні, не до кінця. Друзі, вистачило все шкоди від Sonic і Yeki. Ну, мені подобається, до речі, як на це, на цю таку агресію, да, занадто, ну, нагло. Одразу робляться ТП. Насправді, це просто такий, теж така база гри в Доту, що тобі потрібно завжди на супорті це робити. Тому що інакше мідер або у тебе буде у тільті, по-перше, або ти просто, він програє лінію без шансів, і ти нічого не зробиш, і все. Ну, тобто, знаєте, тут такий момент. Які, до речі, у нас має деякі проблеми. Тичечка залишається, натискає він все ж невеличкий хіл, який у нього був, і далі вже Primal Beast натискає на нього ботл, і таким чином у Ліона вистачає ХП для того, щоб пережити цей напад від PYW, і далі вже у нас рахунок стає 3-2. На користь поки що Avalos, можна на 6-й хвилині, до речі, на 6-й хвилині вже якось перейти подивитися нетворси, але по кріпам у нас 39 на 3, поки що Bristleback на лінії собі Easy Line стоїть, Monkey King теж стоїть, хоча і в міді, але це Easy Line для нього, 39 на 16. І далі там 34 на 6 Луна, 29 на 4 Панго і 26 на 11 Enigma. Кріпстат Primal Beast казати не буду, тому що там все достатньо сумно. Ну ось. Тому це таке. Ну нічого, мені здається, що в таких ситуаціях головне не те, щоб як ти починаєш, а головне, як ти тримаєш лінію. Так само, як і ми, друзі, тримаємо лінію з нашим офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну, а поки, повертаючись до гри, у нас є невеличкі стаки, які Primal Beast фармить. Я вчора вже підмічав, і мені дуже подобається цей момент, що Primal Beast, як мід-герой, він потенційно виглядає як персонаж, який може просто забирати стаки ворогів. Ну, і також достатньо швидко фармити свої стаки, це теж добре. У нас, до речі, Панго стоїть непогано на своїй лінії, 3000 голди. Да, ну, Bristleback теж фармить, але і для Панго якихось серйозних проблем немає. Що цікаво, до речі, XXS на Панго грає через ПТ. Це теж треба відмітити. Хоча, знову ж, якщо ви прям професійний гравець на Панго, можливо, ви зможете мені пояснити. Я іноді теж збирав, тому що я дуже багато ігор зіграв на цьому герою, але мені здається, що аркани в цьому плані завжди виглядали краще, тому що манапулу Панго залишає, ну, міг бути краще, так. Да. Ось, і мани іноді не вистачає. А тут, розраховуючи на те, що у тебе є стік, ти стоїш проти Bristleback'а, на лінії тобі точно вистачає, потім ти вже купиш деякі артефакти, і у тебе монопол просто збільшиться, і тому, можливо, за рахунок цього і йде такий розрахунок і рішення, да, купити собі просто ПТ для того, щоб додати статів, трошки шкоди, армору і всього-всього. Луна, до речі, продовжує фармити пів ХП. Primal Beast, якщо б вийшов трошки раніше, міг би помітити. Але він, скоріш за все, чекав Ліона. Да, Ліона чекали, Ліон! А Ліон не встигає. Стоп, ні, зачекайте, може і встигає, насправді. Луні тут головне перший спел натиснути в Primal Beast і якось витягнути трошки часу. Да, часу вистачає, Primal Beast, як ми бачимо, стрибнув, але мани йому не вистачило на ультимейт, його закидають на ХГ, і на ХГ його буде вже збирати XM. Ну, по-перше, або ти йдеш одразу, або ти не йдеш зовсім. Про тут ще була проблема у тому, що була ніч, і ця ніч якраз не давала можливості з цього хайграунду, де подвійний телепорт знаходиться, побачити Луну. Ну, а Віжн, який зазвичай ставлять якраз на фарм у лісі, в топі, там, де от цей подвійний телепорт, перший кемп,
праворуч, да, за ним або перед ним, прям трошки вище, ставлять варт. І вчора, наприклад, таким займалися Спіріт. Якщо ви пам'ятаєте вчорашній матч на першому каналі, останній матч, ось там якраз таке було, і вони достатньо часто цим займаються, і в цьому моменті, розумієте, це б теж спрацювало би, якщо на ранній стадії десь на 6-7 хвилині поставити такий віжен, то десь на 8-9 можна було б піти і знайти таку цю луну, яка все ще стоїть на лінії і фармить. А після того, як ти вбиваєш цього кора, ти можеш ще одразу за рахунок того, що ти зібрав достатньо багато героїв в топі, піти і дофармити там все, що ти міг дофармити. Так, ладно. Штормер. В цей момент у нас поки тут бачить невеличкі стаки. Ці стаки, скоріш за все, буде зафармлювати. Баунті руну забирає. Ну і Луна просто собі стоїть і далі фармить в цьому моменті. 4-3-4-3. 10 хвилина, 1000 голди. Тут у нас зараз повинні забирати героїв. Ну ні, героїв тут не забирають. У нас тут ще і ЦМ-ка, як ми бачимо, поки що приманює нейтрального кріпа. Ну вона заходить, вона розуміє, що там стаки робляться, і треба заважати цим стакам взагалі з'являтися. Просто фармити і... Ну, вони цього чекають. Так, у нас там в міді якийсь екшен починається. Спіймали, як ми бачимо, Monkey King. Monkey King, по-перше, і дизарм дали, і все-все-все. Тут у нас, до речі, XM буде жити. Леон, Фінгер. По-перше, далеко, по-друге, там вже достатньо похилився у нас Monkey King, тому, скоріш за все, навряд чи би він зміг би його вбити за рахунок цього Фінгера. Смок натискається у нас від Avalos, також інвіз від Primal Beast. І 11 хвилина вони йдуть в бот. Невеличкий хід для Primal Beast. Він фармить собі БКБ першою шмоткою, тобто не Blade Mail, де якийсь прям БКБ для того, щоб не було там завади за рахунок Панго, Луни, Monkey King і все таке. Тут, до речі, спроба зараз бити Primal Beast. Ой, вибачте, правильно, містер Бристалбека. Але це все було дуже сумно для команди Extreme, тому що вони, ну, просто в пастку прийшли. В тому моменті, як ви бачите, вони напали, вони думали, що їм вистачить шкоди, але тут Леон підійшов, тут же ще Фінгер. Ну, Фінгер, до речі, не долетів до таска. Я не розумію, як так сталося. Він, скоріш за все, встиг в сноубол піти перед тим, як отримав цю шкоду, але Фінгер... Леон витратить. Тому це невеличка перемога для Extreme, що цього Фінгера все ж в найближчий час не буде, тому таким чином можна зараз якось агресивніше пограти, хоча проблема насправді, Леон приходить, Monkey King теж, Екі хекс на хекс, ну він хекс натис і сам на нейтральну шмотку вирішив натиснути для того, щоб швидше вийти, але йому не вистачило цього, і він зараз, як ми бачимо, загинув. 5-5 у нас поки що рахунок, 13 хвилина, невеличкі стаки і далі продовжуються у нас поки що. Причому як невеличкі, там 3 стака є. І до цього, ну і ці стаки треба дефати. Primal Beast такий стоїть і думає, боже мій, чуваки, не йдіть сюди, не йдіть, просто не йдіть. Я буду вас лякати, я буду казати, щоб ви поверталися і не фармили ці стаки, тому що ці стаки потрібні або мені, або Брісталбеку, який, до речі, вже перше Ancient стаки починає забирати. Стаків багато, тому і нетворс, як ми бачимо, Primal Beast серйозно збільшується, Ганім він собі вже придбав, далі буде Bloodstone, БКБ, ну, коротше, все по дефолту, нічого особливого в цьому немає, але, чесно кажучи, цьому Брісталбеку це і не треба. Я просто, знаєте, кажу так, що нічого особливого, і, боже мій, як звучить, знаєте, звучить якось сумно, що, типу, да, блін, це... Просто чергова якась збірка на цьому Брісталбекі. Так, а що ще робити на цьому герої? Скажіть мені, будь ласка, навіщо вгадувати колесо, коли воно є і їде непогано, да? Тобто, ну... Все так і працює. До речі, повертаючись до гри, ми знову бачимо смок в мідя від Avalos. Вони вже в другий раз його розбивають. Вперше вони, пам'ятаємо, пішли в бот. Зараз же вони вирішили піти в топ з цими смоками. У нас Малі Найт в цей момент просто стоїть, б'є вежу, і вони, скоріш за все, під цього Брісталбека грають. Прикольне рішення, мені дуже подобається. До речі, бачите, віжен тут стоїть від екстримів. Вони якраз перевіряли віжен, який би могли поставити в то саме місце, про яке я вже вам розповідав.
Ну, але я так розумію, що вони там або знайшли варт, або не знайшли. Вибачте, я просто не дуже уважно дивився, що там в топі відбувалося, і не можу вам точно сказати. Oracle в цей момент у нас смок поки що купує. XXS у нас з діфузами, з ПТ, Блайтстоун, ще у нього до блінка залишається небагато грошей, там десь 300-400 голди. Тут у нас і Enchantress фарм, всі фармлять, але у Брістлбека знову ж за рахунок того, що купа стаків було, і цими стаками, ну, про них хвилювалися екстріми, заходили Enchantress, пам'ятаємо, вони бачили це все, але, на жаль, для неї та її команди вони якось піти і ефективно забрати ці стаки не змогли. Хоча Monkey King Luna могли би цим зайнятися, але це небезпечно, ще й Black Hole можна було спіймати, тому таке собі. Monkey King, ну, не жадніче, просто натискає свій ультимейт в Ліона в боті, забирає його, ну а Enigma в цей момент відправляється в топ, і в топі у нас блінком з Drum & Bass. З драмами, просто з барабанами вже бігає. Enigma Drum & Bass. Я б на це подивився, насправді. Enigma Drum & Bass. Може, вибачте, мені просто самому смішно, що я це сказав. Таке. 6-5. 6-5, 2000 золота переваги поки що за командою Extreme. Блінк у нас Ліон теж намагається собі придбати. Віжен таска був, він, до речі, стояв, пофармив трохи тут XP. Цей віжен, скоріш за все, у нас зараз буде намагатися розбити Oracle, але таск все це передбачає. І цей віжен забирає. Ну, точніше, динає, не дає просто золото для свого опонента, що теж непогано, завжди зайвим не буде. Ліон, до речі, якось агресивно грає, а що це взагалі таке? Ага, це Black Hole Enigma. Ні, ну з Black Hole Enigma, звісно, впоратись в цьому моменті вони змогли. Зроблений був, я так розумію, подвійний портал, плюс там ще і ще Primal Beast підійшов. Ну а Bristleback в цей момент просто відіграє разом з Oracle, хотів я сказати, Oracle вже немає. Взагалі дуже ризикований і дуже незрозумілий момент зараз від Oracle був, Сенейка вийшов в соло. Підставився, тобто він завжди повинен бути прям позаду свого тімейта, прям позаду. Тобто йому взагалі не можна з'являтися, ну... попереду. Ось. Але, друзі, як сталося, так сталося. Продовжуємо далі. Oracle у таверні, рахунок 7-7. Ну і також у нас 17-та хвилина, де у нас зараз вже 2000 золота переваги за командою Extreme. У нас є три гравця, які зараз відправляються в ворожий Ancient Lies. В Ancient Lies. Тут ще Black Hole Enigma немає зараз, тому використати в цьому моменті не зможе, але виграють ли вони час. Oracle, до речі, позаду. Ой-ой-ой, панк, до речі, багато шкоди має. Слухай. Маєш гарну шкоду в цьому моменті, можу сказати, Оракл. Оракл, до побачення. Ой-ой-ой-ой, Monkey King. А підняти, витягнути його з цього не можна. Друзі, арена буде стояти. Оракл буде гинути. Там далі з Брістлбеком якось треба впоратись, на Enigma переключитися, чи Панго намагається просто за шнурштормером піти, невеличкий стан спрацював, продовження Enigma, да, Enigma дає стан, намагається втікти звідси, гарний блінк в сторону своїх тімейтів, там же ще і Брістлбек підійшов, ну коротше, бійка була цікава, 9-9. 7-7, 9-9, рахунок у нас просто продовжується десь... на рівні триматися, тут у нас, ну, Enigma, я розумію, Ксібі може прям так стрибати агресивно, але ж просто тут такий моментик, що, ну, якось, не знаю, ну, тут ще Primal Beast трошки не вистачило відштовхнути цього Monkey King, якщо б не було арени, мені здається, що Bristleback би 100% би зайшов і почав би бити героїв, а так йому потрібно було обійти, трошки постояти, витримати трошки часу, ну, коротше, це не дуже приємно, Панг у нас і далі продовжує непогано відігравати, ой-ой-ой, Екі, привіт,
Экі привіт, Фінгер, Фанго і Брістлбек. Ви просто гляньте, як він відіграв тут. Ще й Таска можна спіймати у цьому моменті. Штормштормер побив просто, поштормив, так сказати. PYW. Непогано, живе. Гарно вийшов в цьому моменті. Використав валоруспайн, щоб трошки затримати праймал біста. Поставив шарди, виграв трохи часу сноуболом. Коротше, все дуже гарно зробив. 10-10, 3000 голди, перевага за екстримами. Ну, знаєте... Як би там не було, да, праги якось зробляються з двох сторін, але Нетворс потроху збільшується. Збільшується у нас на користь команди Extreme. 10-10, 19 хвилина, 4 тисячі переваг. Ну, що я казав, до речі. 3, да, 4. Ну, коротше, просто... Більше і більше стає. Так, ну що у нас тут? Рошана забираються, 20-20 хвилина. Хвилина, 20 фрагів. Фрагів і 4000 перебага поки що. Ну, Егіда, з Егідою трошки складніше впоратись, але знаєте, тут такий момент, що Брістлбек, який цю Егіду зараз і отримав, він те, щоб... страждає убійця. Ну, тобто, він не головна ціль. Якщо ви будете фокусити цього Брістлбека і вбивати його першим, ну, скоріш за все, на цьому бійка буде закінчуватись. І тому треба трошки інакше якось підходити до того, як ви будете битися, якого ви будете фокусувати, тому що інакше, ну, знову ж кажу, просто обирати програшний варіант, це, ну, завжди погано. Завжди погано і... не круто. Тому подивимось, як Extreme будуть з цим щось робити. От бачите, да? Забрали Рошана, отримали Гіду, Авулус, але в цей момент просто 2000 голди, хоп, і збільшується Нетворс і перевага команди Extreme в цьому моменті, що теж треба відмічати. Пішов у нас вихід, вихід в смаках, достатньо активно Авелос грають, от це теж можна сказати невеличка різниця між командами, тому що в цьому моменті ми з вами бачимо, що ці герої, да, вони якось, так у нас, ой, Штормштормер, найс, спонь, добре. Тут у нас, до речі, проблеми у Таска, а Таска зараз Енігма стрибає, є контроль, є Міднайт Пульс, але тут приходить Брістлбек, но Таска тут не вижити. Хоча Сноубол... Та ладно! Боже, Екі, куди він натис цей перший спал? Мені здається, що це міс, він хотів відмінити, але просто не встиг, скоріш за все, і за рахунок цього, ну, ви самі побачили. Що з цим сталося? Це таке. Ну що ж, продовжуємо далі. Продовжуємо далі слідкувати за тим, що відбувається. Ну, Таск красунчик. Просто красунчик, неймовірний. В цьому моменті Сноубол, Блінк, далі вийшов ще, шарди дав, час, ну, знову ж, помилка була тільки у тому, що Хекс Леон витратив, а Ерспайк він вирішив витратити, ну, просто, ну, давайте так, він не встиг його, скоріш за все, відмінити. Це таке відчуття, що Екі сьогодні якось не розігрався, що дивно. Ладно, у нас тут XXS, Блекхол, ну тут пережити буде важко, Таск не допоможе, треба тікати, вся команда тут, тут ви не зможете побитися, хоча Ліони намагаються якось то все ж вбити, є Оракл Ультимейт, але Панго буде далі наносити шкоду, і можливо все шкоди по Ліону вистачить. Друзі, подивимось зараз, Панго живе, є Ультимейт, Ліон стрибає, теж переживає в цьому моменті, мінус 2 від команди Авелос. І Штормштормер просто не unstoppable. Неодержимий. Як правильніше буде це українською сказати? Я от щось якось думаю, мені здається, нестримано неправильно буде. Так, добре, у нас Брістлбек поки відправляється на фарм Ancient Creepів.
Тут у нас, до речі, Луна, стрибок, непогано, побити. Гливи, до речі, які ну, стрибають від аванпоста, це смішно. Нестримний, да? Нестримний. Нестримний, окей. Ну да, да, логічно, логічно, що це нестримний буде, тому що я такий неудержимий, думаю, ти ні, стоп, зачекайте, тут якась помилка. Так, Аме, проблеми. Хірікін Пайк, Манта Стайл зараз буде. Треба буде бігти МСу, ай-яй-яй, не вистачить. Скоріш за все, Ліон буде натискати Ерспайк, і цього буде вистачати для того, щоб Луну вбити разом з Таском. Перевага трошки зменшується від екстримів, але вона все ще залишається. І Егіда скоро закінчиться. До кінця Егіди залишається 40 секунд. А, і ці 40 секунд, і все, і Гіди не буде, там, може, якусь бійку самі екстрими захочуть застріти, тому що із того, що я зараз бачу, вони дійсно не хочуть битися. Якщо Авелус пропонує щось таке агресивне, йдемо, вбиваємо, будемо битися туди-сюди, з іншої сторони, екстрими просто на це дивляться і кажуть, та ні, чуваки, давайте пофармимо трохи, Луна є, Пангу є, Манкі є, та гра за нами, тільки треба зачекати. І я з ними згоден насправді в цьому моменті, тому що це так і є. Луна, Манкі, ой-ой-ой, ні, ладно, ну який Манкі? Ні, ну, слухайте, якщо зараз він виграє трохи часу, БКБ, слухайте, живе, і це мінус. Це мінус герой, Таск блокує просто цього героя, ще й Пангу натискає ультимейт. Боже мій, як же він Івор законтролював. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Да, Оракл дає ультимейт, але арена стоїть, шкоди достатньо багато. БКБ тут вже не допоможе, тому що на кулдауні, але приходить Брістлбек. Якщо БКБ не допомагає, ББ, а в плані Брістлбек може допомогти. Блін, насправді, знаєте, я вже за рахунок того, що є така одна команда, за рахунок того, що є одна така компанія, так сказати, я вже Брістлбек, от коли я кажу ББ, мені щось даже не по собі якось стає. Дуже гарно зіграно, от Таск просто на рівні відіграє, PYW, ну, до речі, це не перший грає воно Таскі, давайте чесно. Він, як ви бачите, тут дуже гарно зіграв. Він, по-перше, поставив шарди, по-друге, перед Primal Beast'ом ходив, тому що Primal Beast'а, як він, ви бачили, натис фейзи, у нього не було фейзів, тому що якщо б у нього були фейзи, він би цього Таска вже просто обігнав і пішов би собі вільно гуляти. А тут виходить так, що Таск виграв багато часу, ще потім Валорус Панч натис, і Primal Beast'у просто не дали вийти з цього момента, і врешті-решт бійка у нас була проведена для команди Extreme. Ну, добре. Тобто, да, не найкращим чином, але, знаєте, все могло бути набагато гірше, тому що Monkey King міг загинути і все. Далі би бійки не було, далі би були тільки втрати екстримів, а так вони, ну, втратили лише двох героїв в плані супортів. Ну, а Primal Beast в цей момент загинув, та Ільона теж вбили, тому різниця, ну, тому розмін цієї бійці мені сподобався більше зі сторони екстрім. Луна, до речі, купує собі сільвер, розраховуючи на те, що вона може впоратися з Брістлбеком. Ой-ой-ой-ой. Манкі Кінг, спіймати, зараз можна цього. О, ні, це боляче, друзі. Брістлбека вбивати – це помилка. Ну, я завжди так думав, і зараз, чесно кажучи, так вважаю. У нас там, до речі, проблеми. Луна! Луна готова битися. Боже мій, да не підходьте ви до цієї Луни! Луна буде битися до кінця! Блеккол! Від Ксібі по двом героям, але пока, ну, поки що у нас загинув все ж Аме. Далі йде розмін, мінус Енігма, Оракл переживає цю бійку, хоча ХП у нього було дуже мало. І далі буде продовжувати від Авлос. Два мінуси вони зробили, зроблять, скоріш за все, ще один, тому що вийти від звідси ця Мінгу на Enchantress буде неможливо. І це три мінуса від Авлос, і вони трошки повертають перевагу команди Extreme. Да? Тобто була перевага десь 5000, зараз залишається лише 2. Дуже невдала бійка, тому що, ну, Луна в цьому моменті була, ну, вона була дуже далеко. Вона просто сховалася в іншу, ну, тобто, або їй треба було тікати далі, або йти в сторону своєї команди, тому що її команда пішла в одну сторону, Луна пішла в іншу сторону. Ну, ось так буває, да? І тут ще от проблема у тому, що Оракл пережив цей момент, його вбити не вийшло, він флоу, повертається далі, вже кастує свої Fortune Send, контролює героїв, ну, і, як ви бачите, все закінчується ось таким чином.
Ну а ми, друзі, не забуваємо тримати нашу лінію разом з нашим офіційним спонсором трансляції GGBet. Будемо дивитися далі та слідкувати за тим, що у нас тут команди пропонують. Пропонують і далі хочуть робити. Так, у нас тут, до речі, зараз спроба вбити. Да, у нас проблеми. Ліон. Мало хітів, але Oracle натискає ультимейт. Луну вже вбили. Луну вже вбили, Ліон, скоріш за все, теж загине чи ні? Да, теж загине, але це розмін 2 в 1 і Луна щось не переживе. Блін, цей Брістлбек, це просто величезна проблема. І помімо того, що, як ви бачите, у нього і так багато хп, у нього ще і була руна щита. Таким чином він просто з цим захистом був в цьому моменті. І вбити такого героя, ну, важкувато, давайте чесно. Бо і так вбити важко, а тут ще складніше стає. І в цьому моменті знову невеличка перевага була на користь Авулуса у цьому моменті. Брістлбек продовжує поки що розважатися скрипами та вежами. Він іде, він попереду, він нічого не боїться, тому що завжди позаду буде допомога. Кірас у нього є, Ганім, Бладстоун, БКБ, Аркани і Праймал Біс у моменті. Ну, ми вже бачили від нього Шиву БКБ. БКБ з'явилися першим, Шива потім, і зараз буде з'являтися ще Аганім. Що теж виглядає непогано. Інігма теж бере собі Аганім. До Аганіма вже нічого не залишилося. Треба просто дочекатися кур'єра. І також Блек Хол у нього вже також відкулдаунився. Тому він готовий. І зараз Авулус можуть просто підготуватися, по-перше, до Рошану. По-друге, вже після Рошану йти і далі просто пушити те, що вони бачать, те, що вони можуть зруйнувати тір 2 вежу, тір 3 вежу і вже почати бити сторону. У боті, наприклад. Відправляється у нас поки що тут Штормштормер. Якийсь Малінай теж тут. Рошану вони вбивають. Ну, знову ж, гарний таймінг є. Прям під появу Рошану вони сюди підходять. Він з'являється. Ну і далі ми вже... Можемо сказати, що Егіду вони забирають. Ейкі в цей момент у нас на Ліоні розважається. Є у нього там далі шарт, форстав, блінк, щось таке він там собі тут брати. Тут у нас, до речі, забирають ілюзії. І йдуть пушить вежу. Забирають вежу в боті, тір 2 вежу. Далі у нас зараз будуть йти на ХГ. І Сенджен Яша, до речі, у Брістлбека. Планується. У цьому моменті Брістлбек, Брістлбек. Ну добре. Пішов просто в напад на XXS. XXS. Є від нього тут якісь можливості законтролювати. Але Брістлбек, ну от не дивлячись на те, що він далеко. Да? Не дивлячись на те, що він далеко заходить. І в нього є Егіда. Ну, йому пофігу. Я тільки подумав сказати, та ладно, це ж якісь нічого, там, до речі, банери якось совершенно просто втратили неймовірно швидко. А ванпост, як ми бачимо, мама забирає. Взагалі він теж може почати пушити, але тут треба боятися, тому що не бачать у нас гравці екстримів свого опонента, вони бачать тільки одного персонажа, вони бачать цього Брістлбека і все. А він стоїть попереду, а його команда позаду. І вони там можуть зробити ТП, вийти в смоках, що зробити, тому Луна виходити на лінію не хоче. Ліон, до речі, тут займається переливом. Переливом мани, скріпів до героя, ну і Таск, до речі, купив собі Аганім. Добре, Аганім з'явився, як же я казав ще на початку трансляції, на початку цієї гри, на стадії вибору героїв. Брістлбека можна просто викидати, да? Тобто треба знайти інших героїв і треба просто йти відправлятися і шукати їх, ну, головне тільки знайти. А не цього героя. Ну, його, до речі, відштовхують, контролюють. Цей момент Monkey King стрибає на Oracle. Тут буде він натискати щось подібне. Да, натискають Black Hole. Monkey King
загине. Панк тут ще покатається, і до речі, він би міг багато шкоди нанести, але ультимейт закінчується. Луна натискає свій ультимейт. Тиснуть все в цього Брістлбека. Відкидаєте його подалі від команди, але Брістлбек, який же він живий! Який же він міцний, друзі! Спроба зараз буде Брістлбека все ж якось зупинити, законтролювати, під ареною вбити, не виходить. Треба було далі, мені здається, просто дайвити інших героїв. Ліон стрибає, він поки що мани набирає, Primal Beast пішов, наздоганяє Луну. Тут же у нас Брістлбек вже іде в погоню, викидають у нас поки, як ми бачимо, Штормштормера під тір 4. 4 вежу, Лу також у нас Енігма стоїть, там тискає свій Midnight Pulse, забирають на цьому Мантітаск, байбеків у цих героїв немає, і Брістлбек просто продовжує пушити. Ну, Авалус в цьому моменті виглядають набагато сильніше. По піку, як ми бачимо. Блін, я, чесно кажучи, Ріел думав, що в моменті, ну, початкова гра, да, початок цієї гри виглядав для екстримів непогано, але далі, потім, я вже нічого казати і не хочу. Цей Брістлбек має багато, а Аме має другий нетворс, що насправді сумно. В деяких моментах ці бійки, ці рішення, просто в якусь іншу сторону тікає Луна, команда тікає в іншу сторону, потім вони все ж розвертаються, починають битися, розумієте, це просто виглядає так, я не засуджую, не кажу щось погане про гравців чи команди, таке буває, але тут відчувалася якась, знаєте, така ситуація, коли ти кажеш, тікаємо, а потім відбувається якась неочікувана ситуація, після якої треба повернутися і битися, інакше, все буде дуже погано. Ось, і вони це так і робили, але, на жаль, все дуже погано, ну, воно продовжується, да, і ці ситуації відбуваються просто з разу в раз. І зараз ми також відмічаємо, що перевага вже стає десь 11 тисяч на користь Авалус, Брістлбек величезний, Луна проблеми має, байбеки зараз Манкі Кінг витратив, і хто ще у нас байбек це робив, пангу не було байбеку, так, можливо. Коротше, байбеки натискали, дефали базу, при тому, що це не дуже сильно допомогло, і все ж одну сторону вони втратили. І Брістлбек, який зараз буде, ну, буде їсти аганім і збирати собі ще. До речі, спроби якось Primal Beast'а зупинити, ні, ну його викидають за рахунок аганіма, але там руна пришвидшення, і таким чином він просто виходить. Після цього нападу залишається живим, і з ним нічого зробити тут не змогли. Так, ну що Смайлі Найт? Смайлі Найт у нас після ганіму, що він хоче взяти? Ну тобто, що він хоче... Ой, тут так Енігму побачили, тут треба було просто напад влаштовувати на цю Енігму. Енігма прям... Ну, Оракл і Енігма first target, але Оракл перший, Енігма другий. Мені здається, що взагалі просто головне не те, щоб прям напад мати, треба мати інформацію по тому, де команда знаходиться. Тому що Vision в доті, як завжди, дуже важливий. Яка був, є і буде, мені здається. Тому що ти просто розумієш, що де відбувається, кого можна законтролювати, чого боятися і так далі. Поки що якось штовхають лінії непогано. До речі, там у нас Enigma непогано робить, якщо ви могли помітити, за рахунок Адалонів. Цей Enigma, він тягне кріпів зміда. Ой-ой-ой, а що це? Ні, ну це мінус Луна. Це мінус Луна, і, чесно кажучи, знаєте, у чому проблема? Що мені здається, що у Панга або Башара немає, або щось таке. Тому що, ну, в цих моментах прям Башар проти Enigma мати треба обов'язково. Тому що ти з Башера можеш збивати блекхоли, давати Луні натиснути просто айтем, і все, Ліон, до речі, купує собі шедоблейд, нічого собі. Цікаво. До речі, да, Манкі Кінг після баю, Луна теж на 70 секунд у таверні, тому, скоріш за все, зараз, ну, є проблема. Дейдаус, до речі, купує собі Брістлбек просто. Ну, там просто дуже багато шкоди з руки, тому, дійсно, є сенс і поплюватися, і руками побити, тобто ти... Ну, це, мені здається, все ж сильніше працює. Ох, нам би Пангу показали, до речі, в цьому моменті. У Пангу 16к, ну, от просто відсутність. Якщо там дійсно відсутність Башар проти Енігми, ну, я маю деякі питання. Це на екстрім, якихось акторів посадили замість них. Та ні, ну, не факт. Слухайте, ми ж бачили ці
камери, все таке. Це екстрими, просто в цьому моменті, ну, явно вони виглядали не найкращим чином. У кожного гравця, у кожної команди є такі дні. Чи просто ви. Да ви взагалі бачили, скільки вони там замовлень робили? У них там просто такий срач у кімнаті, за що я можу засудити. Хоча у мене теж. Панк, до речі, тут знайшли, вбили, то, скоріш за все, Панк зараз буде байбекатись, битися, намагатися якось витягнути все ж трохи часу. Да, і непогано, Primal Beast забирають, Панк байбекнувся, зараз будуть відбуватися, але це м'яга-кріпаси. Да, це м'яга-кріпаси, Ліон, боже, в Shadowblade, ну, це просто капець. Два мінуси. М'яга-кріпи, друзі, ми просто затягуємо цю гру і будемо дивитися ще й довше. Я просто хотів сказати, що вони зараз на буткемпі сидять, вони грають разом. Там мрів, дуже багато замовлень. І цей безлад навколо них, він може якось впливати. Хоча не знаю, скільки це професіональних гравців це впливає чи ні. Тому що, знаєте, є такий ну, факт, да, від психотерапевтів чи кого ще, коли навколо тебе чисто, у тебе трошки чище, у тебе в голові. Ну, коротше, це просто прибирає зайві проблеми, які тобі, ну, просто не потрібні, да, які просто от мінусуються, така думка про те, що, ой, блін, який срач. Я не знаю, навіщо я вам це кажу, просто я думав, що, можливо, заради інформації цієї вам буде цікаво, тому, ну, тримайте у чистоті своє місце, де ви граєте, де ви просто сидите, де працюєте, все таке. Просто буде легше. Наскільки це для всіх працює, я не впевнений, але мені здається, що для більшості це дійсно підійде. Ладно, повертаємось, до речі, з вами до того, що у нас Shadowblade Team з'являється замість Avalus, тому що вони там прям, ну, супорти Shadowblade купуються. Я, чесно кажучи, думаю, що може там ще іншим гравцям подумати про це. Ні, ну давайте так. Oracle Leon Shadowblade, Enigma на рахунок Shadowblade може і задумається, але Bristleback та Primal Beast це взагалі не потрібно. Цей айтем для них не підходить, тому що, ну, по-перше, тут Bristleback вже з'являється Дейдалус. І ми би замість Arcane Boots'ів або гриданути їх для команди. Виявляєте, керрі в Ristleback з грифсами. Ну це ще й діспел по тобі на секундочку, да? Це ніколи погано не виглядає. Ось, теж треба, можна задуматись. Там Рошани зараз будуть вбивати, хоча до нього ще хвилина 20. Тому екстріми можуть, якщо вони підготуються, якщо вони захочуть, теж піти на цього Рошана. Там, до речі, у Пангу, я так розумію, Башер потроху з'являється, але проблема у тому, що у нього залишається все ще рецепт для того, щоб придбати цей айтем. Таска, побачили, боже, як вони там стрибають, вони. Ну, ви бачили, як Ліон стало? Якщо не помиляюсь, він був у смоці, смок спав, він зрозумів, що там щось не те відбувається, він одразу прокликав, що там хтось, можливо, пішов в сторону Рошана. Тут, до речі, один Ristleback знаходиться. Це просто ідеальний таргет для того, щоб його вбити, його команда дуже далеко. Ну і ось чому, да, інформація в якомусь плані могла бути просто, ну, головним фактом того, що екстрім могли би зараз спіймати просто цього героя і далі вже піти Рошана вбивати. Тому що Рошан і Гіда для екстримів, ну, у них проблеми, їм треба базу дефати проти мегакріпів. Чому Ксінкю не грає? Таке питаннячко у чаті. Якщо не помиляюсь, у нього там... Подивимося зараз. Екстрими. Ксінкю... А, так він покинув команду. Він покинув команду ще 20 жовтня. А куди він пішов, до речі? Він покинув команду і він зараз в інактиві. Знаходиться в команді. Він даже, давайте так, він даже не покинув, він інактив пішов. Ось. І замість нього, виходить, і прийшов зараз інший гравець. Ну ось. При тому, що мені здається... Цей гравець у нас поки що на стені. Да, виходить, що Ксінкю не пішов з команди, він просто взяв перерву. Трошки відпочинок. Просто чит, так. Да. Ну це теж нормально, тому що, знаєте, іноді... Ну, це по різним... на якимось причинам може бути, тому що мені здається, що у гравців контракту є можливість взяти перерву, да, по-перше, або взяти перерву, або взяти відпустку, тому що, ну, ви розумієте, що ви весь час граєте, там, по турнірам їздите і все таке. О, а це нормально взагалі? Що Ristleback просто стоїть за рошпітом і б'є Рошана? Ну, вважайте, він просто віжн має там і там. І все у нього добре.
Так, баннер Рошана, Чиз, ще. Это фрешер, да, скорее за все. Ладно, у нас тут проблема. Monkey King все же за рахунок шарда тікає звідси. Мирово бігає. Так, Primal Beast побачили. Ой-ой-ой, найс. Тільки ось проблема у тому, що треба докатитися, зачепити! Зачепити шторм! Штормера вбили! Оракл! Ой-ой-ой-ой! Слухайте, ну тут дуже боляче. Тут дуже боляче зараз буде! Боже мій, як Monkey King постраждав! Панго! Я-я-я-я, Панго просто, ну, не знаю, підставився в цьому моменті. Там рефрешер у нас у Enigma був натиснут. А, рефрешер, да, рефрешер, да, був дійсно. Тут у нас, до речі, рефрешер. Там у нас, до речі, PYW. Тут у нас ще, ой-ой-ой, Луна, непогано глейви розлітали, шкоди достатньо, але тут вже трон падає, і, чесно кажучи, цьому Еншенту, ну, я б не застріг би. Проти нього просто Брістлбек з Дейдалусом. Треба викидати якось, Брістлбека вбивати! Але це і діда, не забувайте, тому це буде все марно, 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 марно трата часу, марно трата зусиль. Гліф є, але трон падає, і це мінус перша мапа для екстрім, але плюс перша мапа. Ну що, друзі, бажаю вам приємного перегляду, та давайте починати те, що у нас тут відбувається. Тому що перша гра, вона була, знову ж така, достатньо цікаво. Тепер ми просто можемо подивитися ще за реваншем. І я сподіваюся, що треба нагадати команді Extreme, що кожна перемога починається з впевненості в собі. Закс, ти готовий до будь-яких викликів. Це все у нас відбувається на правах реклами. Нагадуємо про це. Дійсно, впевненості, ну, взагалі, впевненості команді Extreme повинно вистачати. Знаєте, так, то якщо подивитися. Ой, до речі, ще де побачили, і Vision одразу, скрізь все зрозуміли. Да, і ще й Sentry одразу знають, де. Блін, цей Sentry не дотягається до цього пса. Це, скоріш за все, на цей розрахунок насправді є. І він таким чином працює. Що просто ставиш Vision, а він дуже обережно омінає. Ворожий. Тут у нас, до речі, Тіамінгу зараз буде неприємно. Тіамінг поки що живий, але Ліон за ним далі, ДБ теж піде. Але насправді Шуден може тут і жити ще, хоча ні, ДБшка, скоріш за все, це вже не відпустить. Два стікла в неї є, декілька секунд залишається, і Тіамінгу зараз буде гаплик! Ні! Ні, гаплик, але і Ліона будуть вбивати, так ще і Ксібі можуть спіймати, якщо вийде. Там є Blood Grenage. Ой-ой-ой, і Blood Grenage зараз ще кинути. І Blood Grenage кинути, і все, і все. І ще тичечка лише одна залишається, і Ксібі теж загине. На. Ну, неприємно, що ФБ віддали, але я так розумію, що і це так влаштовує. Фуріон у нас цим ентом просто сильним, потужним одразу буде на лінії стояти. Взяв він такий собі аспект на це. І ми його побачимо вже в грі. Брістлбек з Худвінг стоїть собі топ. Зараз він трошки постраждав за рахунок того, що все ж Худвінг поки що займалося тим, що вбивали героя в боті, але це 2 кіла після ферстблада на користь команди Авлос. І Брістлбек дійсно встиг трошки постраждати. Ліона, до речі, в цей момент знову вбивається в боті. Ну, тут вже ми бачимо, що Фуріон разом з Тіамінгом, коли є Disruption, коли є потім цей End, Ліон, який може відкинутися лише одним станом, він явно не те, щоб дуже спроможний на те, щоб пережити цей напад. Тому йому треба бути дуже обережним. Тут у нас, до речі, на лінії Сонейка займається тим, що він вижигає, просто випалює ману XXS. І XXS зараз може і загинути, але у нього є стіки, тому далі за ним не пішли. Та й розраховували, скоріш за все, на те, що ризикувати в цьому моменті проти нього не хотілося би. XM, який грає як Васвекс, дуже гарно поки що себе відчуває на лінії. Штормштормер, не дивлячись на те, що у нього 10 кріпів, мани у нього не залишається. Ну, хоча, знаєте, я би теж краще б залишався без мани, ніж без кріпів. Тому тут вибір очевидний і зрозумілий, чому так все відбувається. Друга хвилина. Руна води з'являється. Інвокер буде брати одну, Штормспірі другу. Ну і будемо чекати появлення ботла. Тут треба рейндж кріпа законтролювати. Да, окей, Ами його зафармив. Ну і ДБ намагалося якось цим просто завадити, трошки продамажити Фуріона.
Є пул кріпів. Одразу в цьому моменті від Тяймінга зробив пул. Тут у нас худвінг. Далі ви гляньте сповільнення. І просто за худвінг ДК ганяється зі станом. Він, до речі, пасівку просто не бере. Качає перший та другий спел. Саме для того, щоб ренджай десь законтролювати, да, і також для того, щоб героя пробивати. Торнадо витрачається у нас для того, щоб зафармити ренджа обов'язково. Хоча і цього пропроносця теж зафармити зайвим не буде. Інвокер поки що собі теж кріпса трошки налагодив. 13 на 1 у нього зараз. Шеде в цей момент у нас спіймав, поки як ми бачимо Ліона. І Ліона зараз теж можна буде тут шукати. Ліон, до речі, законтролював, як ми бачимо, руну. Руну, вибачте, Лотес. Але проблема у тому, що пару Shadow Poison'ів ще. І Тіамінгу буде чим вбивати цього персонажа. Але Лотос він не натискає. Ще один Shadow Poison він не вирішив давати. Ну, а там ще і другий рівень лише. Якщо б другий рівень був би здібності Shadow Poison, можливо, би це і була би спроба вбити далі. А так вирішив, що не треба. Ну, 3-1. 3-1 у нас поки на мапі. А по вбитим героям на користь поки що команди Extreme це все працює. Ну і Netwars також за ними. Взагалі, якщо згадувати те, що було на першій мапі, також треба відмітити, що, ну, по суті, Extreme грали краще в деякий момент. Да, вони програвали бійки, да, вони десь не дуже гарно приймали бійку, да, і все таке, але Netwars за ними був в будь-якому разі в плюс. І він тільки збільшувався там. Рошани забирають Авулус. Декілька героїв вбивають Авулуса. Netwars в будь-якому разі збільшувалося у екстримів. Тільки от інша справа, що це не дуже сильно допомогло команді. Вони програли. І так, тому задоволення від цього небагато. 3-1 є, 5 хвилина у нас, друзі, на мапі. Кріпстати все ще поки що якось краще у команди Авулус. Хоча Мідіан насправді спроба вбити Штормштормера, і Штормштормера спіймали і вбили. Добре. Там худвінг просто прям до кінця. Ще й бушвак допоміг. Там Фейрік був, який натис Штормспіріт, але як ми бачимо, інвокер все ж пішов до кінця, вирішив, що не відпускати. І це правильніше в деяких моментах. Хоча, знову ж, якщо такий тиск від двох героїв і жодного телепорту від команди Авулус, це питаннячка. Ну давайте так, можливо, ці телепорти треба робити, коли є можливість фраг зробити відповідь, да, і чи просто хоча б засейвити. А тут не впевнено було, що прям засейвлять. А по-друге, не впевнено було, що взагалі є сенс туди летіти. У нас, до речі, проблеми у Екі. Екі загинув, це п'ятий фраг вже для команди Екстрім. Ну і бачите, Екстріми в цьому моменті вже краще виглядають, плюс у них є Бристлбек. Ой, коротше, я, чесно кажучи, не знаю, який він рейт у цього Брістлбека на турнірі. Хочеться подивитися. Потім зайду гляну, до речі, стату по турніру. І у мене таке відчуття, що там достатньо такий, знаєте, плюсовий, да, позитивний цей він рейт у цього Брістлбека. Брістлбек, до речі, живий. Да, Ліону можна було зараз збити, ще й... О, ще й Штормспіріта вб'ю, да? Тичка! Ай-яй-яй-яй. Вибачте, але станчик був краще в цьому моменті. Стік натискається. Ой, зараз би другий спел, перший спел з другим спелом кинути в цьому моменті було б непогано. Інвокер просто не встиг підійти. Якщо він підійшов в цьому моменті, він би зробив два мінуси. Ну, взагалі, якщо так подивитися, ну, спроб була вбити Брістлбека, якого не вбили. Да, він живий. Два герої на ХП повертаються на базу чи витрачають хіл, як ми бачимо Ліон, наприклад, да? І Ліона, до речі, зараз і будуть намагатися чіпляти. Там ще Чен підходить, але мана у нього немає, треба просто відганяти героїв, при тому, що кріпи у нього є. А тут у нас ще і кріп Фуріона підходить, і стаки у нас також робляться. Хотілося б ще один стак зробити та пофармити це все потім Брістлбеку. Ну, Брістлбек, до речі, в минулій грі якраз із рахунок цих стаків став просто неймовірно великим. І це була проблема. Смелів Найт, до речі, розуміючи, що тут, скоріш за все, нікого немає. Худвінг з'являлася там десь в міді в боті. Просто йде, забирає руну. При тому, що у нього є стан, да, тобто хто б до нього не прийшов, він би цю руну, скоріш за все, законтролював. Ну, Яма в цей момент теж цим займається, як і приходить, а руни-то вже і немає. Але є можливість тримати свою лінію. І тримати свою лінію, друзі, разом з нашим офіційним спонсором трансляції GGBet.
Ну а якщо я вам про це нагадав, дивимось на мід лінію, на центральну лінію. Дейн Вокер грає через ПТ, два Брайтсбенда і намагається купити собі Вічблейд. Зараз з того, що я бачив вже декілька разів цього інвокера на турнірі, це прям теж таке класичне виконання на цьому персонажу, нічого особливого. Дефолт, база, ґрунт, фундамент, як казав Баффі. Те, на чому треба відігравати. Драгонайт, 6 рівень є, буде купляти собі Армлет, Шедоублейд, Сільвер, БКБ. Скоріше за все, по планам Смайлі Найта в цій грі. Ну, Сільвер зрозуміло, да і Шедоублейд завжди на ДК виглядав добре, тому що статів у нього вистачає, армор є, регін ХП є, шкоди теж є, фарм з рахунок Драгонформи теж він має, ну тому що Блейд купуєш просто з більшою шкодою і маєш якусь ще ініціативу для того, щоб починати бійки, заходити, шукати, та й сейф у тому числі це теж може спрацювати. Так, Штормспіріти, до речі, спіймали, мани лишили, Штормспіріт прям розвертається, продовжує битися, і Ліон був позаду, вони натискають смок і зараз будуть намагатися вийти когось шукати. В боті вбити Фуріону не вийде, тому що Фуріон, як ми бачимо, вже з лінії пішов, Шедул Демон просто стоїть, і, до речі, на цього Фуріона, розуміючи, що він десь у лісі фармить, якраз і намагаються вийти гравці. Але Штормспіріт, ой-ой-ой-ой, Шедегар не реагував в цьому моменті. Фуріон ультимейче прокатив, боже мій, Штормштормер. Ні, ну вихід жахливий, тому що, ну да, руну вони знайшли, все є, дабл демедж, точніше, амплифай демедж, зараз він не зовсім дабл демедж, як він працює, ось, і Штормспіріт просто виходячи з міда, з лоу хп, смоки, від Ліона зараз буде втрачати вежу в міді, це по-перше, по-друге, він ще й в боті нікого не знайшов, да, він там пачки кріпів зараз фармить, але Нетрос, як ми бачимо, у нього погіршився, тому що спочатку, з того, що ми бачили, інвокер все ж трошки страждав, а Штормспіріт набирав кріпів, не дивлячись на відсутність мани і все таке, у нього по кріпам все було добре, та й нетвор, скоріш за все, теж він мав більше. Зараз же інвокер вже його обійшов, ну, треба ще розраховувати, ну, рахувати те, що вони вбили Штормспіріта в міді, і цей фраг дістався інвокеру, тому він, грубо кажучи, з рахунок цього фрага і зараз і не має відставання, а мав даже невеличку перевагу. В боті мінус вежа у команди Extreme, Авулу спорились, тут у нас ДБ намагається купити собі Оркід. Цікаво, цікаво. Дуже подобається цей, до речі, ця грань, коли світанок, ти одразу бачиш всю мапу, і це допомагає побачити стаки. Причому, що мені здається цікаво, що смок цей був натиснут на Брістлбека і просто бачити для того, щоб не ризикувати, щоб не втрачати хп. Да, трошки довше. Але стакаєш, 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 фармиш, потім можеш піти з фул хп вже на наступний спот, який маленький, і там його підфармити вже з меншими втратами хп, і таким чином все ж таке, знаєте, мені дуже подобається останній час слово оптимізація, та оптимізація. І от це оптимізація, як правильніше можу сказати, оптимізація чи оптимізація? Ну, коротше, ви зрозуміли. Optimization time. Ось. Тобто він все достатньо гарно робить, багато фармить і має зараз другий нетворс. А тобто він, як ви бачите, і далі там продовжує поки що у лісі знаходитись. Shadow Demon в цей момент у нас збирає собі аркани. Шостий рівень він теж отримав. 12 хвилина, шостий рівень ШД. Непогано. Інвокер в міді, ага, спроба зараз підчепити Штормспіріта, колснап, мінус мана, і мана таким чином у нас XM ще й собі висповнив трохи. Оптимізація, опти, да, все ж вона перша, і оптимізація, так, дякую. Ось, і спроба вбити ДБ. ДБ можна тиснути ультимейт. Вона може спробувати, але вона ж, ну, не впорається в плані, ну, ШД завжди, ну, коротше. Ну, це дивно було зараз, якщо що. Те, що він вирішив все ж побитися. Тут, до речі, Штормспіріт знову будуть лишати 0 мани, і він буде в таверну відправлятися зараз, тому що в нього 2 стіка. Це можемо трохи часу виграти, але 3! Шолопазна тичка! І смерть могла бути, але... Але, боже мій, яка проблема зараз, друзі, друзі, вибачте. Ну, ось вам і оптимізація, до речі.
Блин, вид поплыв. Зараз зачекайте. Угу. Хотів я сказати, що угу, все добре, і ні, не дуже. Ну, це, скоріш за все, навіть не у мене проблема. Це проблема у них, хоча і у мене, можливо. Прісев. Ну, слухайте, трансляція йде. Інтернет у мене не впав. Це головний момент. Сьогодні 29-те. Інтернет треба сплатити першого. Та коротше, не знаю. Зараз зачекайте, можливо, щось у мене тут. Десь хоум-відео підвантажується. Чи що ще відбувається? О! Ні. Зараз екстрим, друга мапа. Боже, ну обережно. До речі, бачите, що звук іде, а картинки нема. Ну там, до речі, бійка відбувається, Худвінк не заряджає ультимейт, інвокер кастує торнадо, є МП. Скоріше за все, підчепили якогось героя, залишили його без мани, достатньо багато шкоди, і ця шкода, на жаль, була не фатальна. Хоча, можливо, когось вони і вбили. Наприклад, Ліона. А ось, якщо це була ДБ чи ДК, впоратися з ними, скоріше за все, було важче. Хоча по нетворсу, як ми бачимо, Шторм та ДБ десь на 5-6 місці знаходиться, ДК топ-1, але він і зараз не те, щоб готовий битися. Хоча, насправді, я не знаю, скільки, коли він буде готовий. А, зараз, друзі, ще одна спроба. Як кажуть, I'm so sorry. It's not my mistake. Зараз, давайте я просто зроблю ось так. Опа! Ідеально, друзі. Ідеально. Звук є, друзі, картинка є, напишіть у чаті. В цей момент, як ми бачимо, вже бійка пройшла і дуже вдало для команди Волус. Вони знайшли Брістолбека, знайшли і вбили так само ще і Фуріона. Тому можна їх з цим привітати. Два гарних мінуса, з чого можна було би зробити висновки. XM в цей момент у нас поки що відправляється бити вежу. Ну і цю вежу він зараз буде забирати. Екі в цей момент у нас на Ліоні бігає поки що. Полісу намагається зі штормером якось захищати його, плюс під ДК зіграти теж було б не зайвим. Ну і до Сільвера залишається не так багато грошей, з чим можна буде вже і проти цього Брістлбека побитися. Але ж знову розрахунком на те, що там не буде героя, тому що Сільвер це круто, працює проти цього персонажа, але якщо інвокер буде цьому заважати, чи якийсь Shadow Demon буде йому допомагати, тоді від цього Сільвера не те, щоб супер багато користі буде. Скоріше за все, його треба, чесно кажучи, втрачати поки що, мені здається, не на героя, не на Брістлбека, а на просто інших героїв. Вбивати ШД, вбивати Худвінк, можливо, вбивати якось інвокера шукати, і потім вже проти цього Брістлбека та Фуріона битися. Фуріон, до речі, треба відмітити, що грав не через... Ну, він грав через блискавки, так, але не через Гліпнір. Тобто він збирає собі Мьольнір, і таким чином все ж більше перетворюється такого, знаєте, ДПС керрі. ДПС. DPC. Це тільки не Dota Pro Circuit. Це damage per second. Ой-ой-ой-ой-ой. Налякали Шторм Спіріта, боже мій. Він спочатку пішов, потім повернувся. Ой-ой-ой, тут, до речі, ДБ-то прилетіло. Можна побитися, Ліона точно будуть вбивати, а Шторм Спіріт. Шторм Спіріт, до речі, зробив ТП. Але проблема у тому, що ДБ не спіймали. Шторм Спіріт, я чесно кажучи, не розраховував, що вони його якось б'ють, але розмін одразу. І при тому, що після цього вони ще й повертають собі позиції. І Смайлі Найт, який сюди прийшов, думав такий, да я тут пофармлю зараз, повинен повертатися і фармити вже Ancient Creepers. Хоча, до речі, за ним іде на... Слухайте, його наздоганяють! Його наздоганяють, Смайлі Найт, проблеми має! Бушвак, ультимейт, і до побачення, можливо, буде зараз. Ультимейт ще не є. Трошки часу, торнадо по двом героям, Санстрайк мінус, і, можливо, потрібно зараз далі йти за Сонейко.
Да, є ганімно здібні світи XXS заплював за... Я не знаю даже, як сказати, коли ти розкидуєш купу цих шипів. Так, вони, до речі, тут, да, показують, як вбивали у нас цього Dragon Knight. Ну, Dragon Knight вбили без шансів, ще й торнадо, яке просто підшипило Чена, виглядало в цьому моменті дуже добре. 10-6, 1000 голди переваги, як ми бачимо, за командою Extreme було. Даже, ну, не здається, 1000 стало, 2000 ще, і 3000 ми тільки-тільки повернулися в реал тайм. Їм, і тут нам показувало 3000 до того моменту, як Штормер впорався з вежею у топі. Нас, до речі, спроба вбити інвокера в міді. Інвокер, ну, без БКБ, без шансів в цьому моменті. Загинув, і інвіз йому не допоміг. Тут все гарно працював Віжен, який, до речі, Леон тільки що поставив, і таким чином і підшипив цього інвокера. Така в цей момент Сільвера відправляється на пошуки героям в ворожу трійку. Чи, можливо, Фуріона ще знайти? Ні, Фуріон Драгонленс, і, як ми бачимо, Мьёльнір має. Він, до речі, дуже гарно співпрацює з супортами, тобто ви бачили, да, як бійка у нас відбувалася. Я навіть не впевнений, наскільки це була спроба в ДК вбити в тому моменті, скільки просто поставити Віжен і пофармити. Тому що фармити Фуріон дійсно треба, і він має такі гарні можливості для того, щоб просто летіти в бот, чіпляти героїв, фармити там кріпів. Це круто. Так, у нас, до речі, тут зараз спроба вбити Рошана. Рошан, як ми бачимо, під Торкідом, під достатньо великою кількістю шкоди. Падає достатньо швидко, це 20-та хвилина. Так само, до речі, в минулій грі у нас Авало спорилося з цим Рошаном. Теж треба відмітити, хоча у них тоді брісталбеки, вони з цим брісталбеком вбили цього Рошана. Чого не сказати про команду Extreme, тому що вони якось, ну, вони вже другу гру в цьому моменті, ну, хоча ні, не можна сказати, що вони прям пасивно грають, вони агресивно грають, вони намагаються зараз когось шукати, у минулій грі такого не було. Тобто зараз прям ріл гра трошки відрізняється. Інвокер, до речі, йде на пошук і купив собі Драгонленс. Я так розумію, що це Хірюкін Пайк буде такий, знаєте, у нас і Бетхер. Демедж буде. Ну, XM просто тікає звідси. Ой-ой, куди він побачив? Треба заважати! О, ні. Не вийшло в цьому моменті. Брістлбека теж побачили. Шторм штрибає далі. Штрибає, це є цікаво. Да? Ну, до речі, тут проблема у тому, що ви вирішили Брістлбека побити. Звісно, непогано. Шторм Спіріт загинув. Фуріон приходить. Шкоди не вистачає на інших героїв. Тому що і не забуваємо, що Шторм Спіріт має Егіду. А це, як раніше казав, просто найкращий Егіда ever на цьому герої. Інвокер, до речі, скоріш за все тут загине, шансів немає. І далі у нас ще і Шиде, скоріш за все, будуть зупиняти і відправляти у таверну чотирьох героїв, тому що Брістлбек теж в таверну був відправлений. Фуріон в цей момент просто займається фармом. В якомусь плані, за рахунок того, що тут керрі все ж Фуріон, а не Брістлбек, це не так критично, але, ну, в будь-якому разі це неприємно. І це показує, що в цьому моменті Авалус просто як команда трошки сильніше, ніж їх опонент. Да, то що там Спіріта один раз вбили, і Гіду вибили, це непогано, але прям не можна, знаєте, це якось відправити і сказати, що ой-ой-ой-ой-ой, яка неймовірна гра, це мінуси Гіда, і це 100% варто було того, що ви втратили 4 героїв. Ні, звісно, ні. 4 герої у таверні, і Гіди немає. Але перевага, яка була на користь екстримів до початку цієї війки, вона прийшла на користь Авалус. Тобто там 2000-3000 було за екстримом, зараз 2000 за Авалус. Хоча Ами, за рахунок того, що він в цій бійці все ж не загинув, а відправився далі фармив, має перше місце і друге місце все ж Брістлбек після повернення в цю гру, після таверни, він теж набирає свій нетворс і продовжує фармити. 11-11, 22 хвилина, у нас така, знаєте, активна гра, якщо рахувати фраги і хвилини, тому що 22 фрага, 22 хвилини, один фраг в хвилину, це достатньо активно. Хоча колись я бачив матчі, коли там було і по 2, і по 3 ікса від часу. Це було цікаво, але не дуже, тому що ця, ну, просто рубка. Ой-ой-ой-ой, а, шторм! Ну, ладно, Атос є, підчепити там БКБ. Інвокер якось торнадо взагалі не в ту сторону кинув, при тому, що спалилися гравці раніше. Інвокер, не знаю, не помітив просто цього Шторм Спіріта. Хоча то є БКБ, тому якось починати в нього бійку
Это ще буде прям супер круто. До речі, Vision спалив зараз Furion своїм ультимейтом. Я казав, пам'ятаєте, що він співпрацює з супортами, але за таку допомогу в тому, що він спалив свій Vision, теж можна сказати, він просто баланс. Те, що він допомагав цим Vision'ам і нівелює всю перевагу. Хоча, ладно, цей Vision достатньо погано спрацював. Ми пам'ятаємо, що вони впоралися з ДК у тому моменті. Плюс мають достатньо багато можливостей, щоб Furion просто сюди прилетав, фармив і улітав знову. Да, щоб він там просто знаходився і безпечно цим займався. Інвокер, до речі, в цей момент відправляється на пошуки, бачить ДК. ДК прям така собі махина. Хоча, до речі, під Віженом, під чимось можна спробувати його вбити. Ультимейт від Худвінг, розвертає ультимейт і заряджає його, я так розумію, в Екі шардом. Мінус Екі, ДК поки що живий, вийшов звідси, але ось Снейка я насправді не впевнений, що він вийде. XXS просто продовжує свої шхмарклі відправляти. І XXS іде далі. Да, його, до речі, під Сільвером можуть і вбити, боже мій, XXS. Ні, ну слухайте, ну це байбек від Ліона, він повертається, він буде контролювати далі героїв. Фуріон знову улітає, інвокеру треба тікати звідси. Інвокер втече. Да, втече, слухайте, мало ХП у нього залишилося, але живий. Да. Ну, знову ж, не вбили ДК, у ДК Сільвер, Брістлбек занадто далеко зайшов, отримав Сільвер, отримав стан і загинув. Ну, це прям сумно насправді, але Ліону просто треба подякувати в цьому моменті, тому що він захистив свого персонажа ціною свого життя у цьому моменті, да, і от, ну, XXS просто от занадто далеко, ну от куди, ну от куди, ну навіщо? При тому, що команда, мені здається, в цьому моменті просто казала, от я про що я казав, або вона не встигала. Тому що, ну, ви бачите, як далеко був Shadow Demon, який Solar Crest не дав, і Shadow, ну, і перший спел, грубо кажучи, натисне дуже якісно. Сіді, непогано зараз анонсував від ультимейта Худвінка, але Санстрайк, і Санстрайк добиває. Це, до речі, п'ятикратний кілстрік був зупинений у Ксібі, і Інвокер заробляє зараз достатньо багато грошей. І 13-13 у нас рахунок, 25 хвилина, гра стає все активніше і активніше. Починаємо з вами і далі. Продовжуємо далі цікавитися цією зброєю. Брістлбек, до речі, якось не впевнено себе вже відчуває, але ж знову з такими мовами, дійсно, ти з топ-2 місця повинен просто піти геть. Тому що, ну, тут... У нього топ, там, топ-4 чи топ-3. ДК прям на друге місце вистрибує, тому що, ну, у нього і він не гинув в цих моментах, да? І він ще й фраги заробляв. Тому тут все, можна сказати, в плюс. Так, ну а ми тут збираємося далі прокачувати свою шкоду, що там спіриться Фуріоном. Намагався піти. Фуріон без БКБ поки що був. Це могло бути його проблемою головною, тому що, ну ж там, спіри з Ліоном могли би тебе підчепити. Ліон, до речі, дійсно зі штормом грає достатньо багато часу по цій грі. Фуріон знову намагається знайти фарм. Тому що Брістлбек займає багато місця, і ти повинен ще десь фармити, якщо вони там якось на лініях все ж розійшлись, да, і він міг там контролювати якихось іншей ворожих, то зараз такого вже немає. Сентрі, до речі, є, по сентрі Віжн, по цьому Віжну можна зараз зіграти. Ультимейт ДБ Інвокера просто знищили, я хотів сказати, але ні, живий, але далі там це в будь-якому разі продовження буде. Худвінг підв'язати нікого не змогла, Сільвер натискається по Брістлбеку, Брейк також працює по ДК. Брейк по ДК, боляче. Фуріон зупиняє, як ми бачимо, Екі, мало хітів, Екі, живий, ДБ. Впоралися з Худвінг, далі продовження, мінус герой, Штормспірі теж, походу, хоче повернутися, але мани недостатньо. Санейко зайшов якось в бік сторони команди Екстрім, ну я не знаю, в бочину зайти це таке собі. Штормспірі повертається, все ж дійсно, Шедоу Демона зараз можна вбити, Шторм, да. XXS поки що живий, Фуріон прям до кінця намагається битися. І XXS-у треба зараз якось або добивати, або просто йти звідси подалі. Ще один, ага.
вдар. Ну і, до речі, тут Сільвер і Станчик було б непогано використати, але Брістлбек дуже гарно займає позицію. І мани не вистачає на стан, друзі. Мани не вистачає на стан, і на Сільвер вже 10 секунд ще кулдаун, тому можна сказати бай-бай Смалі Найту, засипай. Ну, а точніше засинай. 694, точніше 694 голди вони зараз заробили за цей фраг, там ще асіст там трошки засипало. Ну і що, давайте порахуємо, скільки ця бійка була. Почалась вона десь у 26-27 хвилині і продовжилась хвилини так дві, якщо що. Ну просто гляньте на це. Це перша хвиля бійки. Це спроба вбити інвокера і спроба вбити Шеде. Дуже вдало. Далі байбек від Шеде. Худвінг теж у таверні. Ліона вбили. Ліон байбек немає. Санейка заходить, навіщо там якось зі сторони, де нікого немає. Навіщо заходив питаннічка? Штранспіріт стрибає. Вбиває там Шеде, переключається на Фуріона, але Брістлбек і інвокер, який вже з'явився, просто продовжили бійку далі. Ну, коротше, це прям екшон нереальний. От, чесно кажучи, в цьому моменті дійсно треба було зрозуміти, що, по-перше, навіщо йти за цим Брістлбеком? Розвернулося б, одразу пішли б у сторону бази. Мені здається, Брістлбек би їх і не наздоганяв. А так виходить, вони вирішили з ним побитися, а ДК, який Сільвер витратив, у нього мани просто далі не було. І він не міг нічого більше зробити. Тобто, якщо б у нього був Сільвер плюс стан, і вони б законтролювали цього XXS-а та вбили, це було б зрозуміло. А так, чесно кажучи, викликає деякі питання в цьому моменті. Ось. Ну, коротше, півтори хвилини, да, вони там билися. Непогано. Дуже довга бійка, дуже гарна бійка. Ну, а після такої гарної бійки треба нагадати, що ці наші довгі трансляції продовжують тривати, і ми тримаємо свою лінію, і ви можете тримати свою лінію разом з нашим офіційним спонсором трансляції GGBet. Поки у нас якось розрахунок іде далі на наступну Ворошану. Першу Ворошану, якщо ви пам'ятаєте, вбили 19-20 хвилина. Вбили його Авалус у тому моменті. І зараз вони намагаються далі. Ганім, я речі спираю купляти собі PYW. Брістлбек в цей момент також купує собі БКБ. Ну, все. Стає трошки складніше цим героєм. Тобто, якщо ти Сільвер даєш, це проблемка. Але з іншої сторони він натискає БКБ, і ти не можеш його законтролювати. Тобто Сільвером ти можеш його вбити, але наздогнати ще йому треба. Тут Бріст соло гру виграє, його ніхто тут не вб'є. Ну, слухай, його вбивали. А зараз виходить, що... Ну, ні, не все від нього залежить. Да, він сильний, да, він потужний, але в соло він цю гру не виграє. Тут треба допомога команди. Тому що із того, що ми бачили, контролю достатньо. Якщо гарно законтролювати героя, та, натиснути там стан Сільвер, цього героя можна вбити. Ось. І треба допомога. В багатьох моментах Шиде намагається рятувати героїв. Та, типу, з рахунок першого спила, ти натискаєш, трошки пережидаєш цей ефект Сільвера. Потім герой повертається, чи після стану виходить, да, натискає там, наприклад, зараз БКБ і все. І да, тоді цього героя дійсно не вбити. Плюс там ще шарт якийсь, можливо, буде від ШД, хоча, можливо, він вже є. До речі, ж там Спіріт разом з командою відправляються в бот, і вони розраховують вже на те, що вони там Рошана будуть вбивати. Тому що Рошан, як ми бачимо, зараз буде переходити на Radiant сторону. І, до речі, одразу нас просвічують всю мапу. І я так розумію, що смаки ще дуже часто використовують у нас під початок доби, да, під початок дня. Гравці екстрім для того, щоб, ну, якось для Ксібі були проблеми. Він же не бачить, да, в смаках героїв. Тобто він бачить усіх, але в смаках 100% ні. Тому він не розуміє до кінця, де вони знаходяться. Таким чином, трошки, якось вони тримають інформацію в голові, да, що, можливо, там хтось буде. Ну, коротше, для команди екстрім це просто в плюс. Смок, до речі, вони прям командно натискають тебе, поки відправляються дефати. Але в цей момент таке відчуття і команда вже підходить. Да, Брістлбек буде йти першим. Він через віжен проходить, що спірід, да, все. Брістлбека побачили. Брістлбек теж побачив, зрозумів. Віжен зняв і пішов. Віжен було б непогано зняти ще ось тут на ХГ. Да, це віжен, як ми бачимо, забирає інвокер. 31 хвилин, Рошана поки що не вбив ніхто, і тому зараз буде 100% таке, знаєте, Рошана стояння в боті, чекаючи можливість, коли ж там хтось почне щось зробити. Да, боже мій, Паразма, плюс Ревенант Бруч у Нечисть Профіта в полупланах, замість нуліка Ревенант Бруч виглядає потужно.
А, там еще пиков же Е, по-разному Е, БКБ Е, Мьёльнир Е. Виглядає сильно. Так, спроба стрибнути, вбити, але я думаю, що тут сейв все ж буде. Да, сейв буде. Проблема в тому, а як далі то жити? Як далі то жити? Бладстон, БКБ, до побачення, можна сказати, команді Авалус у цієї бійки. Присталбек розвернувся на ЛХП. Ну от бачите, чому соло він би не зміг. Да, чому з соло він би тут не зміг, тому що тут прям дійсно дуже важливо. Рошан, до речі, забашив, я так розумію, штранспіріт, тому що там спіріта мани немає, штранспіріт загине. Але Брістлбек теж відправляють цю таверну від Рошана. Дякуємо. Ну, коротше, що тут було, щоб ви зрозуміли. Рошан, коротше, сет. Йомаю, хотів коментаторам нагадати. Да. Санейка вбив Рошан і Брістлбека вбив Рошан. При тому, що Рошан ще й забашив Шторспіріта. Коротше, Рошан тут просто третя сторона, яка, знаєте, намагається просто зробити максимум. Бачить, дві сторони б'ються. Ну то да, Бладстоун, звісно, в цьому моменті зароляв дуже сильно. Я не знаю, скільки там хп у XXS залишилося, але він прям як лев до кінця. От бачите, зараз перший момент буде. Ай, Рошан вийшов. Побачив Чена, вбив Чена, ну бачите, це не у мене лагає, це у режисера трансляції трохи лагає. І, до речі, мені цікаво, як от в цьому моменті Окей. Потужно вийшло. Два фрага просто було зроблено. Рошан. І спроба була третій фракції зробити. Риком, да, він вбив. Ага. Окей. А я просто думаю, як же він його добив. Да, рик, десь, окей, логічно. Ну там мало хітів у Брістлбека було, я так розумію, що він намагався просто як можна далі відійти, але не встиг. Так, Ліона, спроба вбити, не підчепив його зараз тут у нас Фуріон, Санстрайк теж не влучає, хоча і не вистачило б шкоди, там 740 хп залишалося, Гост просто тікати звідси. Форс, Гост і Блінк у нього є, там, до речі, ШД зараз спіймали, вбили, цього героя не буде. Дуже сильно заважає він цим героям команди Авалус. Якщо гарно тримати позицію, цей ШД може дійсно багато зробити. Ну, тобто, я поки що вважаю, що MVP цієї гри — це ШД. В деяких моментах він був не найкращим героєм, да, і не найкращий вибір робив. Але зараз те, що я бачу, і що він може дійсно декілька разів там рятувати героя, от він теж, до речі, намагається вийти. Нас натискає ультимейт ДБ. ДБ без ультимейту, Брістлбек. Мани його намагаються лишити. Сільвер тичка буде, але БКБ натискається. І пішов! Там БКБшки пішли, є Гост, який трошки захищає Ліона поки що від ефекта Аганіма у Брістлбека. В Брістлбека залітає багато шкоди і він все ж загине. Ну окей, Амес їдою прилетів, загинув теж. Ну, тут, звісно, рішення не найкраще відбувається, тому що коли ти на Фуріоні прилітаєш і просто намагаєшся битися без фронтлейна в обличчі Брістлбека, це, ну, так собі. ШД теж не було, і це теж, мені здається, дуже сильно заруляло. Ну, чому, да, ця бійка була програна? Тому що в якийсь момент, коли всю шкоду намагалися влити в Брістлбек і вбити його, його вбили. А не те, щоб в нього там якийсь там дізрапшн був натиснутий і просто виграв йому трохи часу. Тому смерть ШД у топі дуже сильно вплинула на результат цієї бійки і навіщо цю бійку взагалі було проводити. Тому що контролювати героїв, як ми бачимо, складно. Ну і при цьому треба відмітити, що ось тут... Ну, Ліон натис Гост до того моменту, да, до того моменту, як Брістлбек натис свій спел активний від пасивки. Ну, ось. Якщо б він просто, ну, не знаю, відійшов би чи щось таке, можливо, було б краще, а так, ну, коротше. А так, друзі, сумно. Коротше, відбулося все без ШД, з невеличкими невпевненостями у бійці виглядали у нас екстріми, які цю бійку і програли. 22-20, 37 хвилина, 1000 золота переваги у нас поки що за команду Авалус стає, і ми з вами продовжуємо слідкувати за їх поверненням і, можливо, черговою поразкою екстримів. Я вже казав, що Авалус в цій грі треба більше, ця перемога потрібна, ніж екстримам, тому що екстрими, як вже відмічав на
другому місці разом там з ще одною командою знаходиться по поінтам в цій групі. Ну а команді Avalus якраз ця перемога була потрібна, тому що рахунок команди Extreme це 1-3-0, тобто одна перемога, три нічі, у Avalus 0-3-1, три нічі, одна поразка, 0-2, тому їм дійсно ця перемога зараз трошки збільшує шанси на те, щоб пройти в наступну групу, і у них ще попереду після цієї гри дві гри, які треба зіграти. Так, у нас тут, до речі, спроба вбити Шеде. Боже мій, Шеде, це прям величезна проблема, якщо його вбивають. І, да, його вбивають, він робить байбек. І ось тепер можна продовжувати бійку, дійсно. Глянемо, що відбувається. Пішов Метеор. Є також і непоганий бушвак. Смалі Найт намагається прибивати. Він пускає Сатанік, живе, але щось йому не вистачає, насправді. Далі він загине, загине також і ДБ. Це два мінуси. І спроба спіймати Санейка, який звідси просто летить. Я, чесно кажучи, вже не іронічно вважаю, що, можливо, треба купити собі башер просто на Брістлбекі, але він вирішує, ну да, купити собі Кірасу, це зрозуміло чому. І також далі купити нуліфаєр замість цього башера, для того, щоб, можливо, когось не бачити, але знімати ці гости, знімати позитивний ефект, хоча у тебе є ШД в команді, який, мені здається, збирає Ганім. Окей. Так, ну і що? 24-22. Два герої у таверні. Одна така, ну... Тут ще знаєте, в чому проблема? Що коли помилялися екстріми, якось у них було більше моментів того, щоб, знаєте, якось дочекатися появи героїв і все таке. Тут же, якщо ДК і ДБ загинули, як ми бачимо, Брістлбек просто йде вперед. Тобто ефект цього Брістлбека, він так і працює. Брістлбек намагається спіймати, що? Окей, давайте подивимось, що з цього вийде. Ну, да. Хай щастить. Avalus просто зараз програють гру на рівному місці. Типу, навіщо це взагалі було зроблено? Окей, два байбека, вони повертаються, вони забайтили під тір 4 в вежу. Окей, далі продовження. Брістлбеки зупинили Фуріона, будуть намагатися вбивати Аме. Проблеми, телепорт звідси зробити чи почати битися? Почати битися, чи мінус шторм на мінус мані. Все ж відходить звідси. Ну і рахунок у нас стає 25-25. 25-25, 39 хвилина, гравці екстрім. Ну, вони відійшли. Гарно зроблено. Мінус сторона, раз, мінус байбеки, два. Ну, мінус два байбека. Але це другий факт того, що відбулося в цій війці. Ось, Фуріон, до речі, міг вилетіти, ну, типу, просто летіти звідси, мені здається, але вирішив прям битися до кінця, окей. Окей. Ні, ну, можливо, він розраховував на те, що він фраг зробить, і цього буде теж достатньо. Але як було, так було. Уф, ну що, цікава гра. Дійсно цікава гра в цьому моменті. Я прям задоволений, що ми з вами слідкуємо за матчем Extreme та Avalus. Avalus. Я також вам нагадую, що ви можете зараз перейти по паралельним трансляціям, подивитися, що там відбувається. Перша, друга, третя трансляція. Ми з вами знаходимося на четвертій трансляції. І ви можете разом з нами гарно проводити час. Сподіваюсь, вам весело, цікаво і все подобається. Якщо ні, ну пишіть про це обов'язково. І не забувайте, що для того, щоб підтримати коментатора, ви можете писатися на мої соцмережі, планки, знайти мене там в Телеграмі, в Твіттері, Інстаграмі і на Твічі. На Твічі, до речі, взагалі можна легко це зробити, знайти просто назву трансляції, відкрити повну назву, і там буде прям мій тег, по якому можете перейти, натиснути фолоу і потім якось зустрітися зі мною вже на моїй особистій трансляції. Уф! Уф! Замість ох, тепер я буду казати уф. Яка гра! 41 хвилина. Інвокер Лінку купив. Да, ми бачимо рівень збруч у Ами, ми бачимо те, що він там Хекс, мені здається, збирає. Ну а Брістлбек буде купляти нуліфаєр для того, щоб Ліон не робив так. Не роби так, як він робив раніше, щоб він в гості просто стояв і переживав всю бійку від цього Брістлбека, тому що він цього героя, ну, стирає за декілька моментів. Просто пасивна здібність, да? Активка заганіма і пара вдарів. Все, цього 100% вистачає для того, щоб з ним впоратися. Ну давайте дивитись, у нас смок на Рошан, 15 секунд, Штормспіріта побачили, Штормспіріта туди-сюди, натискає, пушфак, боже мій, не спрацював, ману трошки його
вибили. Тут, скоріш за все, був розрахунок на вибивання його БКБ, тому що без БКБ битися у бійці з Рошана це була би просто критична. Ну, не те, що помилка, але явно не перевага. Ось Транспірі, до речі, робить. А, ну все, слухайте, вони не будуть битися з Рошана. Рошан зараз з'являється. Достатньо швидкий таймер виходить, да? Хоча ні, ну якої там 29-30-31 хвилина була, зараз 41 десь. І Рошана віддають вони екстримам. Ну, розуміючи, що зараз вже, ну, перевага на неї користь, з цим Брістлбеком битися, ну, явно не має сенсу. Є сир. Є також у нас зараз рефреш-арт, рефреш-арт у Брістлбека на 2 БКБ, скоріш за все розрахунок, ну тобто він перше БКБ натискає, я хотів сказати, за Гіду, а Гіда, на жаль, пішла на користь Фуріона. Але завжди можна натиснути сир, потім перекласти, натиснути рефрешер, да, після БКБ, і все, і бути задоволеним, повністю задоволеним тим, що тебе вбити просто неможливо. Лінка теж з'являється у Фуріона для того, щоб не було якогось казуса, моменту, да, там, з ДК з Ліоном чи щось подібним, просто намагатися максимально контролювати ситуацію, не тільки по початку бійки, да, спочатку бійки, але й так і протягом бійки теж, коли ти знаєш, що БКБ у тебе вже на кулдауні, але якийсь хекс в тебе не залетить. Я взагалі думаю, що ця лінка, вона якраз в деяких моментах, особливо в таких довгих бійках, може спрацювати там двічі-трічі, і це буде дуже сильно. Тому що хекс, стан, вортекс, чи там стан від ДК, це все просто доджиться. Да, і у бійці в якийсь момент це буде дуже важливо. Рефреш-арт, до речі, віддають інвокеру. Вирішили, що, ну, все ж Брістлбеку без гіди розраховувати на рефреш-арт, можливо, буде занадто сильно. Йому сир віддали, і цього, можливо, і так буде вистачати. Тому ми просто продовжуємо з вами слідкувати далі. Дагонку присумілівого. І, ну, бьорш шкода раз, для того, щоб забьорстити, да, і вбити Брістлбека під сільвером, це один момент. По-друге, це ще невеличкий вампірік для нього цього дагона. Не можу сказати, що це саме основний момент, чому він його придбав, чи хоче придбати, але, ну, ідея, мені здається, все ж є. Увімкні байбеки, будь ласка, друзі, я би з задоволенням це зробив, але вибачте, я не можу цього зробити, тому що це клінфіт, і я не контролюю те, що відбувається на екрані. Тому ви можете разом зі мною бути з моментами того, що це така гра. До речі, на рахунок байбеків, можливо, я не знаю, скоріше все до тебе затримка більша, ніж у нас з вами тут на трансляції. Вибачаюсь, так? Та не треба вибачатися, що за що вибачатися. Та що за це не вибачаються, ти що? Ой. Да. ДБ у нас, до речі, обісав собі бренд Брістлбека. Ні, чуваки. О, ж там спірід, куди ти стрибнув? Ладно. Брістлбек живий, пішов. Ой, боже мій, а ви бачили, як багато шкоди насправді від цього Фуріону залітає, коли маг шкода проходить по ДК, якщо фіз шкоду він може байти де. До речі, лінка гарно спрацювала. Забирають зараз ДК, забирають Ліону, забирають також, скоріш за все, і ДБ. Ну і на цьому, мені здається, вже гра може закінчитися. І ми з вами, скоріш за все, будемо зараз відриватися на паузі. Хоча, ладно, давайте так, ми поки що не поспішаємо на паузу. У нас тут проблема зараз ДБ, яка з'явилася, це ГГ. Ну і там, на цьому гра закінчилася. Окей, ця гра була